Практично виїзд з Харкова. Міська поліклініка номер 18. Кабінет мамографічного обстеження тут працює з 2008 року. Ще з тих часів, коли в Харкові була ухвалена загальноміська програма профілактики раку молочних залоз. Оскільки обладнання вже вичерпало свої можливості, а пацієнти все ж потребують фахової діагностики, поліклініка на умовах державної програми фінансування придбала нове устаткування. Зараз все тестують, щоб з наступного тижня вже працювати наповну. Перед вами цифровий мамографічний комплекс, який надає високоякісні знімки при малій дозі випромінювання. На екрані ми можемо побачити дуже чіткі контури сосуд. Ми можемо на дуже ранній стадії виявити при мамографічного обстеження, виявити якісь захворювання. А захворювання молочних залоз у світі дуже прогресує, зокрема і смертність через онкологію. Але рак молочних залоз – не вирок, кажуть медики, якщо хворобу своєчасно діагностувати. В нашому районі десь виявляємість становить щороку нових випадків раку молочної залози 50 на 100 тисяч. Це дуже високий показник. Це дуже високий показник. Якщо виявляється це захворювання на ранній, на першій, другій стадії, а це можна зробити тільки при скринінговому обстеженню такому, то виживаємість цих жінок складає від 85 до 90% при своєчасному лікуванні. Цей апарат дозволяє при мінімальному променевому навантаженні на жінку дозволяє отримати найбільш якісні зображення. Тобто автоматична система в залежності від типу молочної залози, від тканин молочної залози, регулює компресію молочної залози і регулює променеве навантаження. На будь-якого типу молочна залоза може проводитися мамографічне обстеження, навіть якщо жінка має імпланти. Щодня завдяки цій скринінговій мамографічній системі, кажуть, в поліклініці зможуть проводити діагностику близько 20 пацієнтам. А це дозволить дати шанс на життя більшості пацієнткам, у яких є підозра на особливість молочних залоз. Взагалі, робота Харківської міської поліклініки в Сіці вже понад 2 важкі роки не зупинялась ні на день. Медзаклад зазнав пошкоджень. Відтак, все це, кажуть, в дирекції поліклініки доводилось відновлювати. Але всупереч випробуванням колектив зумів не лише відремонтувати понівечені вікна, фасад та покрівлю, а й відкрив інтегрований центр для тих, хто потребує підтримки та психологічного розвантаження через гендерне домашнє насилля чи у зв'язку з війною. І це тільки частина з того, що вдалося зробити за ці важкі 2 роки. Ми створили відділення реабілітації, де ми надаємо допомогу особам, які зазнали і пошкоджень і польових, і взривних, а також після перенесеного інсульту, після перенесених черепно-мозкових травм, ну і так далі, і так далі. Тобто неврологічні і травматологічні хворі. Це те, що ми зробили, все, думаємо, буде у нас на 6-му поверсі. І ми навіть зробили самі, у нас вже є проекти зроблені на відновлення басейну. У нас там просто ах, ми зв'язувалися з європейськими фахівцями. Ну, самі новітні, у нас там закладено всі технології. У нас на 6-му поверсі буде зборовий зал, десь 100 метрів, там будуть окремо. Все на одному поверсі відділення ерготерапії, фізичної терапії. У перспективі, кажуть, 18-й поліклініці планують і надалі розвиватися, допомагати людям, втілювати в життя всі проекти, але ж сподіваються на те, що будуть частиною загальноміської програми з відновлення медзакладів, що були пошкоджені під час війни. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.